Вітаємо, друзі! Фонд Day by Day знову вирушає в чергову нашу поїздку. І як завжди, ми веземо п'ятитонник корисних речей для військових, що включає в себе багато корисного. І в цей раз ми веземо дві швидкі на проект «Дорога життя». І також незмінна наша Black Betty, яка повністю заповнена сухпаями, маскувальними сітками і деякими теж цікавими речами. Дякуємо нашому постійному партнеру «Авантаж 7» за те, що ви робите можливим наші місії, тому що даєте нам дуже корисні і необхідні зараз талони на паливо. Дякую, «Авантаж 7», разом до перемоги. Працюємо далі. Правостороннім рулем, таке трішки дивне відчуття, але вже приспособився, привчився, привик. Габарити машини майже відчуваю, так що все добре. Це не важко насправді, не так, як я думав, що буде гірше. Місце з лівої сторони вільне. Шпари на схід. Нормально, а то я опустил стекло, проехал. Щоб я помню.
Русский мир пришел по грачани. Тимчасово, сподіваюся, запрацює колись цей храм. Так все село. Здравствуйте, я с ним живу, что ты с ним живешь? Что, кому будет? Я не улизываю. Я тоже считаю, что он когда я писала, я не Я все разознала, рассказали вам. Так, а теперь я прошу прощения. Давайте так, я потом Елю буду называть и приходите ко мне. Хорошо? Милёва Ольга Миколаевна. Людей просто... Попробуйте, да. Берите 110-ки и сразу на по две штуки на бойлерях. Вот так. Вот сотка вылетела. Да. Путин, иди сюда. Путин. Ну, у него его зовут Путин. Все отлично. Вот это мне, блядь. Да ты шо, это. Да. Это вообще круто. Я года, я уже подписала. Ковалев Юрий. Юра, иди сюда. И Коля туда подписала. Бери. Мы громаду не вытащить, я же выбрала. Что за свадьба без марсопутника? Зачем? Школа. Слава Богу, на почту уже А коли тут були бої? А коли тут було жарко? 22-го, да? І зараз йдуть. То сюди прилітає? І зараз стріляють, да? Лагерь, там конець села, там стоять вояки.
А росіяни тут були в селі? Так, росіяни. Світла немає, да, у вас? Немає. В селі взагалі немає світла. Це здорово, це сусіди у вас були тут такі? А? Це сусіди були такий будиночок гарний? Хороший будинок, на три кімнати хороший. А цей будинок це чий? Оце? Да. Це швійка, швія монахів. Монахи шиють тут. А вони тут, ще, тут хто ще є? Не, чи вже тут нікого немає? Нема нікого. А це тут монастир, не тільки храм, а тут монастир був, так? Угу. Все порозвалювано все. Ні одної хати цілої нема. Все порозвалювано. А як ця річка називається? Сєверський Донець. Thank you.
що можливо. Тривога зазвичай, але це палка і тривога. Ці місця побачили трохи, історія їх походила, пробуло. Ми коли перший раз приїхали, то там історія розказувала, як, ну навіть дерево, бачиш, весь зліва все. Це ж це ж летіло, ух, його там снарядом. А як там дерева з поляни, так? Угу. То це селище побачило багато. Оце будинки все знищено. Зірваний міст.
Донецька область, жопа. І Харківська область. Попереду Ізюм. Дорога життя. Сумно. Насправді дуже сумно. От це село, якого нема. Люди жили, людей все було, все воно і лишилося.
давно вже має бути. Це взорвали мост наші чи підари? Привіт з тобою. Я думаю, це наші взорвали ще до того, як вони заходили. Красота. Красота. Вон. Да. Півтори години. Час. Алло. Ні, він веде якось от зараз типа на мост і об'їжджає. Да, але навігатор показував на 2 години довше. Я хер його знаю, Google, правда, нехер слухати. Короче, якось так. Ну поїхали, об'їжджиш її справа і зліва, по суті. От зараз, зараз зліва об'їжджимо. Далі до перемоги.